Доброго ранку, 7.30. Служба новин ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 20 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє інспектор головного управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на території обслуговування відомства поліцейський патруль не виявив нетверезих водіїв, не було й дорожньо-транспортних пригод. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували в 73 випадки. Водії порушували правила проїзду перехрест, не виконували вимоги дорожніх знаків, перетинали перехрестя на червоний сигнал світлофора, розмовляли по телефону за кермом, не користувалися ременями пасивної безпеки та не вмикали показчики повороту при зміні руху. В Хмельницькому на службу 102 надійшов 101 виклик. Зі слів інспектора, виклики стосувалися порушення тиші, поїздів в громадських місцях і сімейних конфліктів. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося 9 дітей, 8 хлопчиків та дівчинка, повідомляє чергова акушерка Лідія Ланкевич. Найбільша вага немовляти – 4 кг 150 грамів, найменша – 3 кг 50 грамів. Понад 500 метрів дороги лагодять на вулиці Геологів, що в обласному центрі в районі Речового ринку. Сьогодні ремонт на етапі вкладання вирівнюючого шару асфальтобетону. Керівник ШБУ 56 Михайло Кулик розповідає, що проєкт ремонту цієї дороги забезпечує влаштування поперечних водозбірних лотків, проте і вони не вирішать проблему з підтопленням. Було зроблено фрезерування асфальтобетонного полотна, а також вручну люди відбивали залишки бетонного покриття, залишки старого асфальту, там, де це не могла зробити техніка. Була замінена частково основа, там, де вели водопровід, неякісну основу ми замінили на щебінь. Я вам хочу зауважити, що якщо люди чекають від того, що ми покладемо новий асфальт і проблема підтоплення вона зникне, то це зовсім не так. Треба зауважити, що рівень дороги і рівень річки вони знаходяться на одному рівні. До того ж, тут, на мою думку, є великі проблеми з самою каналізаційною системою. Залізничний переїзд 1233 кілометру перегону Гречани-Чорний Острів сьогодні буде закритий, повідомляє виконуючий обов'язки начальника виробничого підрозділу «Хмельницька дистанція колії» Сергій Миранчак. З його слів, на переїзді виконують термінові ремонтно-колійні роботи. Рух автомобільного транспорту сьогодні закриють з 19-ї години до 6-ї ранку 21 серпня. Об'їжджатиме автотранспорт через залізничний переїзд 1238 кілометру перегону Гречани-Чорний Острів через населені пункти Олешин, Велика Калинівка, Осташки, Педоси, Водички та автодорогу М-12 Стрий-Знам'янка. Переїзд, нагадую, закривали впродовж минулих двох ночей – 18 та 19 серпня. Акція «Готуємо дітей до школи» відбувається на Хмельниччині. Проводять акцію вже 9-й рік поспіль. Про це розповідає заступник директора обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Наталія Мельник. Вона каже, що акція триватиме до 4 вересня. Ми проводимо акцію «Готуємо дітей до школи». Кожен район вибирає дітей з сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зазвичай це багатодітні сім'ї або сім'ї, які з тих чи інших питань мають якісь проблеми. Чи в фінансовому стані, чи в основному це в фінансових станах. І ми допомагаємо таким сім'ям зібрати дітей до школи. Наталя Мельник додає, тим, хто хоче допомогти зібратися до школи дітям, які беруть участь у акції, може приносити шкільне приладдя, одяг, взуття, книжки до Хмельницького центру на вулиці Львівське шосе 10/1. Вхід на 9-й фестиваль «Республіка-2019», який вже вдруге відбувається на Хмельницькому міському пляжі, цього року буде безкоштовним. Про це розповів організатор фестивалю «Республіка-2019» Андрій Зоїн. На заході буде представлено 20 молодих українських гуртів, а також гурти з Туреччини та Америки. Обіцяють організатори появу нових фотозон. 30-31 серпня, 1 вересня буде «Республіка» в Хмельницькому. На відміну від минулого року, вона буде абсолютно безкоштовна. Тому ми запрошуємо всіх хмельничан і гостей приїхати, тому що буде дуже цікаво. Ми зробимо більше сцен, буде багато зірок, як таких вже відомих, як «Без обмежень», наприклад, які гурт, які всі знають, так і нових, які стрільнули тільки недавно. Наприклад, буде співачка реп Альона Альона, яку вже зафрахтували на всі європейські фестивалі. Ну, це така зірка
Буде багато соціальних акцій, як завжди у нас. Ми презентуємо бренд Хмельницький, який шиє сумки з використаних банерів. Будуть багато гостей, у нас гурти з Туреччини, з Америки буде гурт. Електронна сцена буде, як завжди, і буде одна окрема сцена для молодих гуртів. За кілька секунд на каналі Суспільного мовника «Його Поділля» продовжиться твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 8 годині.